Ukrainian President Volodymyr Zelensky said on Sunday that an agreement to end the war is still very, very far away. According to Associated Press speaking at a briefing in London, Zelensky said that a future foreign contingent in Ukraine should include the presence of the United States of America in one way or another. He added there is no need to save relationships with the US, as it's more than a relationship of one moment. Zelensky was in London to meet with British Prime Minister Keir Starmer and attend a summit of European leaders to discuss the continent's defenses. It followed President Donald Trump's Oval Office thrashing of Zelensky on Friday, which laid bare the limits of a full-court press by America's allies aimed at reshaping Trump's determination to end Russia's invasion even if the terms are not to Ukraine's liking. Meanwhile, British Prime Minister Keir Starmer announced Sunday that Britain, France, and Ukraine have agreed to work on a ceasefire plan to present to the United States, a plan that emerged, he said, in talks among the country's leaders following the White House spat. Ми розуміємо, що найсильніші гарантії безпеки – це сильна українська армія. І сильна українська армія, яка має достатньо чисельний склад, щоб зупиняти агресію Росії, в тому чи іншому виді. Ми говоримо про контингент, і він має на увазі, мені здається, що контингент має бути з тією чи іншою присутністю Сполучених Штатів Америки, напевно, в різному форматі. Ми можемо говорити і про протиповітряну оборону, ми можемо говорити і про розвідку, розвіддання, тощо, ну і різного характеру. В принципі, безпеку в небі, я вважаю, що тут у Сполучених Штатів є великий досвід. Ми бачили це з вами на Близькому Сході. Я вважаю, що у України з Сполученими Штатами Америки партнерські відносини, достатньо сильні відносини. Так, і з самого початку повномасштабного вторгнення, напевно, вони були найсильнішими, тому що до цього такої підтримки Сполучених Штатів, як до початку повномасштабного вторгнення, напевно, такого рівня не було. Що стосується врятувати стосунки, те, що ви сказали, я думаю, що наші відносини будуть продовжені, тому що це більше, ніж відносини одного чи іншого моменту. Я думаю, що на рівному рівні підтримка буде продовжуватись, тому що неуспіх України – це не просто успіх Путіна, це не успіх Європи, це не успіх Сполучених Штатів Америки. Я думаю, ми всі зацікавлені не дати можливості Путіну перемогти. Гідність у нас є однією з цінностей, і я вважаю, що я як президент повинен захищати гідність українських воїнів, всього нашого народу, що в принципі я і роблю. А воїни, наші люди, всім показали, що це їх право бути свободними, і що це війна, війна за незалежність. Питання про цінності, питання не про гроші. Що стосується допомоги США, допомога вона різна. Ми працюємо зі Сполученими Штатами Америки. Я думаю, що це невигідно всім, щоб ця допомога зупинилась. Ми, безумовно, розуміємо, що ту допомогу, яку ми зараз отримуємо, це допомога, яка колись була прийнята Конгресом Сполучених Штатів Америки. Нову допомогу в Конгресі поки що ніхто не розглядав. Вважаю, що Сполучені Штати, представники цивілізованого світу, лідери цього світу, і думаю, вони точно не будуть допомагати Путіну. Але як президент України я працюю зі своєю командою над будь-якими викликами саме для того, щоб у моєї армії не було сюрпризів. До угоди про закінчення війни ще дуже-дуже далеко. Ніхто всі ці кроки не розпочав. Мир, який ми будемо передбачати в майбутньому, повинен бути справедливим, чесним, а головне – сталий мир.
Pavlo Lakichuk, head of security programs at the Center for Global Studies Strategy 21 of Ukraine, says that Russian forces have been trapped in a pincer maneuver in the Pokrovsk direction and lack any advantage. He shared this information with Espresso TV. Pokrovsk should be viewed as a broad front stretching from Toretsk and Chasiv Yar to the Kurakov and Novopavlivka directions. The situation in these areas remains challenging. Russian forces managed to push Ukrainian defenders beyond the Suki Yali River, where they established defensive positions. In the north, the enemy is advancing along the heights of the west. However, they clearly lack sufficient forces, Lakichuk observed. Further north in the Pokrovsk direction itself, Ukrainian troops have managed to deploy reserves to halt or even completely stop the Russian advance, the expert added. Southeast of Pokrovsk, the enemy managed to advance beyond the highway to Mezova but did not reach the Pokrovsk-Pavlohrad highway. However, thanks to the operational reserves of the Ukrainian armed forces, we were able to counterattack and push the Russians back from their occupied positions. South of Pokrovsk, Ukrainian troops also achieved success in several directions, he stated. Currently, the front line in this area remains jagged due to the active pressure Ukrainian forces are exerting on the Russian army. If the Ukrainian armed forces have sufficient strength, they will be able to eliminate these salients. However, the enemy no longer holds the advantage, which is clear evidence of their miscalculations. The occupiers likely redeployed the 8th Army to the Toretsk-Chasiv Yar direction, believing they could achieve their objectives near Pokrovsk with the remaining forces, Lakichuk added. Russian invaders advanced near Pokrovsk, Kurakov and Velika Novosilka in Donetsk and western Zaporizhia, while Ukrainian troops counterattacked in 2 areas. The Institute for the Study of War ISW reported Russian troops continue attacks in the area, while Ukrainian forces have reportedly counterattacked near Novoaleksandrivka and Novosergiyivka. The Khortytsia military district noted that Russia is sending more armoured vehicles to the Kurakov front despite heavy losses, making the situation there more difficult than in the Pokrovsk sector. In the Novopavlivka sector, Russian troops have reportedly advanced east of Bulatsky. Russian sources claim they have captured Bulatsky and Privilny, though this remains unconfirmed. Ukrainian forces may have counterattacked near Privlini and Vilny Pole in the Huliai Pole sector.